З Варшави до Миколаєва польські волонтери привезли гуманітарну допомогу – продукти, дитяче харчування, корми для тварин та засоби гігієни. Вантаж доставили у три різні гуманітарні штаби. Сьогодні ми привезли харчування для дітей, їжу, там мука, ріс, каша, шампунь. Все, що там потрібно, там і хімія, і їжа. Ми привезли також медикаменти, тому що ми по цим їдемо на зустрічі з нашими друзями з Польщі, які в іностранному легіоні в армії, і ми їм там будемо давати там речі, які їм там потрібні. До українських міст Ян їздить від початку повномасштабної війни. До Миколаєва приїхав вперше. Говорить, залишитись осторонь поляки не могли. Тому що ми дуже любимо Україну. Тому для мене це так дуже персонально, тому що мені було багато друзів в Україні. Мій папа тут працював, він був воєнним журналістом. І коли війна навчалась, я не вірив, що це нереально, що це все навчалось. Я знав, що треба що робити, що сісти вдома і плакати це погано. Ми вирішили приїжджати. Я в Україні був 3 місяці від початку війни, і так будемо допомагати до кінця, до перемоги, української перемоги. Налагодили контакти із кількома волонтерськими організаціями у Миколаєві, їм вантаж і привезли. Від початку допомогу українцям збирали всі охочі поляки. Згодом додалась низка організацій, говорить волонтерка-організаторка Мілена Гурська. Передусім для людей. Перш за все, ми робимо це для людей, для жінок з дітьми, для чоловіків, які зараз захищають Україну. Ми не можемо стояти осторонь, бачити те, що зараз відбувається в Україні. Ми маємо діяти, аби перемогти ворога. Не потрафи ніс не робити в тому керунку. Гуманітарна допомога для миколаївців не втрачає актуальності, говорить волонтерка Тетяна. Організація Rebel Volunteers – одна з тих, через які миколаївці отримують привезене поляками. Дуже раді бачити у нас в гостях безпосередньо поляків, які привозять нам допомогу. Це дуже важливо бачити, що ми не самі з цією бідою, і що європейці і різні країни допомагають нам та співчувають. І ми маємо можливість отримувати цю допомогу і допомагати нашим людям цивільним, військовим і всім, хто потребує допомоги. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.